Шановні херсонці, щиро вітаю вас з головним державним святом – Днем Конституції України. Бажаю вам та вашим родинам міцного здоров'я, наснаги та успіхів. А головне, щоб основний закон нашої країни дотримався неухильно, і кожен українець був впевнений у своєму майбутньому. Давайте докладемо всіх зусиль для формування вільної, справедливої та потужної держави на демократичних і правових засадах. І хай мир і злагода нам у цьому допомагають. Зі святом вас, дорогі друзі! З Днем Конституції!